Ірина Артьомова вже кілька місяців як мешкає у центрі адаптації для людей з інвалідністю. Далі на неї чекає поїздка до Німеччини на лікування. Вже збирає пожитки, які вдалося забрати з собою. Її літня мати не витримала життя під обстрілами та без ліків. Їй прийшлося поховати прямо у дворі багатоповерхівки. Я зняла лутки з дверей, збила крест, щоб хоч якось було. Ну, як, що я ще могла зробити? Нічого. Далі важка травма. Життя у розвалинах. Її забрали вже з напівзруйнованої квартири, майже силоміць. Волонтери, які займаються евакуацією та привозять їх до центру адаптації, розповідають, таке трапляється часто. Маломобільним особливо тяжко зважитись на будь-який переїзд. Якщо ти маломобільна людина, ти дуже прив'язана до свого місця, да, ти не знаєш, що тебе чекає, ти не можеш сам обирати, куди тобі йти. Центр тимчасового розміщення перших маломобільних прийняв через місяць після початку війни. Сюди привозять людей, які місяцями знаходились під завалами або в підвалах, коли вони вимагають особливого піклування. Але найтяжче, що вони й тут, у відносній безпеці, відчувають себе покинутими своїми рідними, які відмовились від них у найскрутніший момент. Волонтери не можуть про це розповідати без сліз. Вони якби брошені два рази. Спочатку їх виганяють з дому, вимушують виїжджати, а потім їх не беруть свої родственники. Тобто ті, на кого вони розраховували, на їх допомогу, підтримку. Для волонтерів виділили приміщення колишнього медзакладу. Через ці стіни вже пройшло близько 1500 знедолених. Після перебування їх відправляють далі, знаходять родичів або відвозять на лікування. А на вільні місця волонтери привозять нових людей. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.